Вітаю всіх. Це завершальний випуск циклу програм «Виборчий округ. Співбесіда». Практично із кожним другим-третім претендентом на парламентське крісло ми провели публічні співбесіди. Завершуємо із кандидатом від 193-го округу. Він першим із 90 кандидатів дав згоду, але випало це здійснити останнім. Віктор Худняк у нашій студії. Вітаю вас. Прошу, коротка інформаційна довідка. Худняк Віктор Анатолійович. Народився у селі Грушка Кам'янець-Подільського району на Хмельниччині у 1981-му. Закінчив Одеський національний університет імені Мечникова та Хмельницький університет управління та права. У 2003-му протягом року працював начальником відділу реформування сільського господарства у Кам'янецькій райдержадміністрації. Там же протягом наступного року працював головним спеціалістом юридичного відділу. 9 років був начальником відділу правового і кадрового забезпечення та юридичного відділу Кам'янець-Подільської райдержадміністрації. З 2015-го начальник головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області. Декларує 2 квартири – у Хмельницькому площею у 131 квадратний метр та у Кам'янці-Подільському у 75 квадратних метрів. Ще земельну ділянку близько 1000 квадратних метрів у селі Довжок. Вказує, що у минулому році за основним місцем роботи отримав 560 тисяч гривень зарплати. Одружений. На сайті ЦВК місцем проживання вказує Кам'янець-Подільський, а на сторінці у Фейсбук – Хмельницький. Безпартійний. Самовисуванець. Пане Вікторе, зараз маєте хвилину для презентації себе як кандидата у народні депутати. Задля чого йдете у Верховну Раду? Прошу, хвилина. Всім доброго дня, шановні виборці 193-го виборчого округу. Так, сьогодні я працюю начальником юстиції Хмельницької області, і за ці роки роботи ще й працюю в області, немало зроблено. Але поряд з тим я розумію, що ті зміни, які в юстиції відбуваються, вони можуть бути призупинені або навіть можуть вернутися назад в історії нашої країни, якщо не буде політичної волі від президента, від парламенту на продовження або навіть покращення тих реформ і тих змін, які в країні розпочалися. Я сьогодні чудово розумію, що ми сьогодні живемо в країні вже не президентській, а парламентсько-президентській. І саме парламент має реалізувати державну політику в сфері боротьби з корупцією, в сфері підвищення всіх соціальних стандартів. І тому роль депутата збільшується як ніколи сильно. І сам парламентар має бути тою людиною, яка є законотворцем, яка пише закони, яка є фахівцем. Знаю цю сферу дуже добре, і тому ці свої задачі будуть реалізовувати особисто. Дякую. Далі маємо бліц питання стосовно депутатських компетенцій. Прошу відповідати словом або словосполученням. Перше. Народний депутат може відмовитись скласти та підписати присягу на вірність Україні? Ні. Ну, а якщо може? Може, але тоді... Якщо він не може, якщо він не буде складати присягу, він не буде депутатом Верховної Ради України. Так, якщо не підписує, то втрачає мандат. Коли припиняться повноваження народних депутатів 8-го скликання? В перший день засідання Ради нового скликання. Так, з моменту відкриття першого засідання. Правильно. І питання спільне для всіх кандидатів. Хто розпочав війну на Сході України? Її розпочала РФ. Російська Федерація шляхом прямої агресії спочатку в Криму, потім на Донбасі. Дякую за відповіді у цьому блоці. Політолог Ольга Заславська проаналізувала вашу передвиборчу програму. Маю до вас питання. Дивімося. Дякую. Шановний Вікторе Анатолійовичу, у вашій програмі ви вказуєте на необхідність впровадження більш ефективних заходів боротьби з корупцією. В цьому контексті ви виступаєте за новий етап докорінної реформи правоохоронних органів та вважаєте необхідною проведення реальної судової реформи. Скажіть, будь ласка, які ви бачите недоліки у розпочатих реформах в системі правоохоронних органів та судовій системі, і що саме ви пропонуєте змінити? Також серед пріоритетних завдань в окрузі 193 ви бачите створення якісного нового інвестиційного клімату, який дасть можливість, цитую, інвесторам відкрити нові підприємства, а діючим суб'єктам бізнесу відкривати нові робочі місця. Оскільки це одна з функцій обласної державної адміністрації, як ви збираєтесь виконати обіцяне в якості народного депутата? Які конкретні законодавчі ініціативи для покращення інвестиційного клімату у виборчому окрузі будуть вам запропоновані у Верховній Раді? Дякую. Пане Вікторе, 1,5 хвилини у вас для відповідей. Фактично 2 питання, прошу. Розуміло. Перше питання. Дійсно, реформа органів правоохоронних є дуже необхідним інструментом змін в державі.
Так буде відвертими. Реформа поліції, яка відбулася в 2015 році і по досвідчих роках, спочатку була досить ефективною. І дійсно люди знов повірили поліції. І це не просто слова. Ми всі бачили це своїми очима. Але, на жаль, ми бачили, що протягом останніх 2 років все менше знову довіри появляється до органів правоохоронних. Ми часто бачимо, коли справи кримінальні, які мають доводитися до реальних судових вироків і дійсних строків кримінальних тим особам, які навіть очах суспільства є злочинцями, на жаль, ми цього не бачимо. На жаль, ми бачимо затягування справ, на жаль, ми бачимо те, що не має бути правовій державі. Як ви хочете коригувати це чи змінювати на рівні Верховної Ради? Функція народного депутата є не лише функцією законотворчою. Вона в тому числі є функцією контролюючою. За в тому числі з роботою всіх органів державної влади. Це стосується і органів правоохоронних. І я вважаю, що як нардеп я буду обов'язково контролювати особисто, в тому числі, хід і результати справ кримінальних, які вважаю є резонансними, які мають бути на контролі особисто в нардепа. Зокрема, в нас по області такою справою, я вважаю, є кримінальне по фактично незаконному захопленню земель по СНТ Старушці і село Колодіївка. І, на жаль, вже 3 роки ця справа кримінальна, але немає результату. Ось це те, що має бути чітко доведено, і ви не судимо, ви не притягнуті до відповідальності. Дякую. І буквально одним реченням стосовно покращення інвестиційного клімату, цим має займатися влада обласна. Так. Як ви, що ви маєте робити? Не менше, ніж влада обласна, цим має займатися також і уряд. А уряд формується сьогодні парламентарями Верховної Ради України. І тому контроль має бути і кожного нардепа, наскільки ці клімат покращуються. Як йде ремонт доріг, як йдуть покращені умови для бізнесу, яким чином створитися середовище для покращення умов для людей. Зрозуміло. Зараз на моніторі перед вами з'являться виклики округу за галузями. Попрошу вас визначитись із галузем. Давайте, напевно, що оберемо тему, яка є всім зараз цікава. Це тема децентралізація. Давайте, децентралізація. Другий етап децентралізації передбачає формування в області 3 районів замість 20. Ваша позиція? Чітко, моя позиція є позитивною. На сьогодні дійсно буде відвертим багато органів районного рівня, там, де особливо ОТГ або майже співпадає з межами району, або є часто дублюються повноваження. Назрів час змінювати цю ситуацію. Не потрібні лишні адмінвитрати на адмінапарат. І вважаю, що більш ефективне керівництво буде саме, коли буде декілька районів. Я вважаю, що оптимальним саме буде 3 райони. Питання про 5 районів вже поки що є передчасне. Ще маєте хвилину для відповіді на цю тему. Можливо, як ви вважаєте, реформа децентралізації має йти так, як іде, чи вона вимагає все ж таки якихось коригувань, якщо ви проходите у Верховну Раду, чи будете втручатися у ці закони? В цілому, будемо відвертими, реформа етномерки є досить успішною. По більшості ОТГ, навіть того округу, де я балотуюся на Кам'янеччині, дійсно, ОТГ є успішними сьогодні таким формуванням, які зробили за 1-2 роки, часто котичні не робили десятиріччями. Дороги, садочки, нові структури, ЦНАПи навіть утворюються у нас в районі. Це дуже добре. Це те, що дійсно людям сьогодні потрібно. Так, є моменти, які треба поліпшувати. Як в умовах збільшення саме повноважень, продовження збільшення. Юстиція, наприклад, є одним з тих органів, який найбільше передає повноважень саме до органів місцевої влади. І оце має бути не вибірковими моментами, а систематично. Держава має передавати не лише обов'язки, а й повноваження, і гроші, і ресурси для об'єднаних територіальних громад. Маємо записання, запитання від жителів округу. У вас буде по хвилині для відповідей на них. І перше – телефоном від голови Староушицької об'єднаної тергромади Анатолія Тимчука. Прошу. Найболючіше на сьогоднішній день питання для нашої громади – це є дорога і сполучення. Тому що ми віддалені від Кам'янця-Подільського, і дорога Кам'янець-Подільський – Староушиця знаходиться в поганому стані, і так же саме дорога Староушиця-Дунаївці теж в надзвичайно поганому стані. У нас туристичний край, у нас є Бакота, яку всі знають. Їде багато туристів, і багатьох дуже лякає оця дорога. Наші кандидати, якщо вони стануть депутатом, чи будуть вони працювати над вирішенням цієї питання, і яким чином, і як вони бачать, скільки часу треба на те, щоб вирішити таке важливе питання для нас, як для громади і для наших жителів? Дякую за питання.
Ну, так співпало, що воно для мене болюче, напевно, що не менше, ніж для Анатолія Сергійовича. Я вам скажу так, мої батьки особисто живуть в СНТ Старушиця, і зараз мої діти перебувають на канікулах саме СНТ Старушиця, значить, я їм передаю вітання там Старушиця. І так, це не те, що проблема. Це дійсно біда не тільки Старушиця, цілого куща біля 20 населених пунктів, а якщо брати увесь діапазон сіл від села Кульчиївці, то це біля 35 сіл, які фактично мають зараз не те, що дорожнє сполучення, напрямок тільки в сторону Кам'янця і не більше. Все ж таки, це об'єднана тергромада можуть самі вирішити? Будемо відвертими. Угу. Так, тергромада може зробити вулицю в Старюшиці, в селі, але ніколи не може зробити вулицю дорогу до Кам'янця. Більше того, є ж не тільки дорога до Кам'янця. В Старушиці ще є дорога до Дунаєві, до Хмельницького. І скільки людей з Хмельницького їдуть на Бакуту, де один раз приїжджають, потім кажуть, Віктор Анатолійович, ну, другий раз не поїдемо, бо дійсно дорога дорожка. А от так, скажіть, це задача депутата на сьогодні контролювати, щоб надходження йшли не лише на якісь визначені напрямки, де цікаво деяким людям, а так, щоб дійсно було цікаво громаді безпосередньо. Дякую. І наступне запитання від громадської діячки із Кам'янця-Подільського Валентини Магилат. Прошу. Категорично проти того, що кандидати у депутати, чи навіть дійсні народні депутати в Україні мають займатися округами і питаннями округів на місці. На місці є орган місцевого самоврядування, який зобов'язаний вирішувати всі питання. От, як ви вважаєте, ваша позиція? Звичайно, буду відвертим. Звичайно, основна функція парламентаря – це функція законотворча. Звичайно, це має бути така людина, яка створює умови для всіх, для всієї країни, аналізує ситуацію в цілому по областях і приймає такий закон, який буде працювати не тільки на Хмельницькій області, не тільки на Кам'янеччині, а буде працювати дійсно і у всіх областях держави. Але поряд з тим, ми чудово маємо розуміти, що ми живемо в реаліях, коли люди чекають від нардепа і хоча б контролю, хоча б резонансу, хоча б дійсно, якщо треба виступу на трибуни парламента, щоб вся країна знала, які дійсно проблеми сьогодні є на Кам'янеччині, що турбує кам'янчан, або які ідеї сьогодні є. І тому дійсно, знову боку, я погоджуюсь з пані Валентиною Магилат, так, звичайно, цивілізована країна, парламентар – це юрист, економіст, теоретик, який дійсно робить свою справу. Поряд з тим, в наш час, в нашій державі, не можна людей віддалятися. Треба вискорити їхніми проблемами, їхніми питаннями і вирішувати їх між межах своїх можливостей. І ще одне питання, прошу. Які заходи, конкретні заходи, коли, як кажуть, будуть, що настане мир, наші хлопці повернуться до нас, і наші території будуть повернуті теж до країни. Все. Актуальний і складний, як ніколи, як ми чудово це розуміємо. І в мене відповідь до наступного. Я вважаю, що сьогодні, працюючи начальником юстиції області, часто комунікую з керівниками інших областей. І часто, на жаль, бачу, що східняки Харків, Дніпро часто не розуміють хлопців керівників юстиції з Львова чи Франківська, і навпаки, західні області часто не розуміють східні області. А в нас така особливість, хмельничан, кам'янчан, що ми, чесно кажучи, добре комунікуємо і з тими, і з тими. Я навіть не знаю, чому, можливо, так географічно, ментально склалося. Ви знаєте, у нас навіть на герб нашої області, які перехрестя. Це дуже, як на мене, не випадково. Ми маємо виконувати функцію на сутньому парламенті, саме хмельничани, кам'янчани, об'єднавчу. Нам потрібно дійсно на сутньому парламенті об'єднувати країну, а не шукати, що нас розрізняє. В нашій єдності є наша перемога. А перемога – це є шлях до миру. Я дякую за увагу. Дякую за відповідь. І на завершення маємо ще бліц-питання на ваше знання округу. Попрошу відповідати дуже стисло. Отож, перше, скільки об'єднаних тергромад у вашому окрузі? Шість районів. Якщо ми говоримо про округ, то сім. Правильно, в Кам'янець-Подільському 6, а ще одна в Новоушицькому. Скільки мостів через Дністер з'єднують Хмельницьку і Чернівецьку області? Так. Небагато. Один Жванці. Якщо ми говоримо через Дністер, то ще є в Вінницькій області, значить, удальше, це вже не в нашому окрузі. Там є ще паромна переправа, але взагалі один. Да. Так. І ближче до Кам'янця – Стара чи Нова Ушиця? Ближче до Кам'янця – саме Стара Ушиця.
Правильно, на 20 кілометрів ближче. Я вам дякую за спілкування, бо час відведений для цього вже добіг кінця. Спасибо. Глядачам і слухачам нагадую, ми спілкувалися із кандидатом у народні депутати, самовисуванцем Віктором Худняком. І на цьому публічні співбесіди на ЮА «Поділля» завершено. Але це не крапка у проєкті. Поставимо її з експертами, які впродовж всього проєкту, впродовж місяця аналізували передвиборчі програми кандидатів у народні депутати. Уже за кілька хвилин вони будуть у нашій студії і поговоримо про кандидатів, які не знайшли часу пройти публічні співбесіди, насамперед про діючих народних депутатів, які хочуть у парламент знову. Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення, воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян. Виборча система України. Вибори народних депутатів України здійснюються за пропорційно-мажоритарною системою. 225 депутатів обираються у загальнодержавному багатомандатному окрузі. 225 депутатів обираються в одномандатних округах. Загальнодержавний округ – це вся територія України та закордонний виборчий округ. Місця у Верховній Раді розподіляються за пропорційною системою між партіями, що отримали 5 і більше відсотків голосів. Чим більше голосів отримала партія, тим більше буде в неї місць у Верховній Раді. Одномандатні округи створюються в межах областей України та окремих міст з приблизно рівною кількістю виборців у кожному окрузі. Депутати обираються за мажоритарною системою. Обраним вважається депутат, який отримав найбільшу кількість голосів в окрузі. Детальніше в Законі України про вибори народних депутатів України. Отож, як і обіцяли, на завершення проєкту «Виборчий округ. Співбесіда» поговоримо про кандидатів, а точніше їхні програми, тих, хто не знайшов часу пройти публічні співбесіди. Експерти, які аналізували передвиборні програми кандидатів впродовж усіх випусків уже в нашій студії, це кандидатка політичних наук, завідувачка секції політології Хмельницького національного університету Ольга Заславська і координатор Центру UA і руху «Чесно» Олег Черненко. Здравствуйте. Олег аналізував програми кандидатів, які балотуються від партії, Ольга – самовисуванців. Спершу попрошу вас дати таку загальну характеристику, наскільки якісні ці програми. От загалом ваше враження. Прошу, Олеже. Так, ну, стосовно партій, насправді якість абсолютно різна. Є партії, які підійшли узагальнено, тобто вони скинули, видно, якийсь шаблон своїм кандидатам, і ці кандидати вже заповнювали, там в когось була вільна частина саме по округу, в когось не було цієї вільної частини, тобто це абсолютно дехто копіював просто програму партії от прямо от до себе, і вони цим не заморочували щось додавати саме безпосередньо, щоб вони зробили для округу. Там партії, навіть кілька партій, яких кандидатів була вільна програма, тобто вони могли вільно собі писати, часом писали щось таке цікаве, часом були русизми, часом були пропущені пункти, часом були якісь нові органи, які в нас мають створюватись, про які ніхто не чув. Найцікавіше – це інформація про заробітні плати, яка нічим не підтверджена, тобто чому, наприклад, там, ну, умовно кажу, не
умовний кандидат каже 11 тисяч гривень мінімальна зарплата, звідки він таку цифру взяв, невідомо. А інші 9, вони тут можуть так само в цій студії прийти і торгуватись, знаєте, хто більше. От. Тому це досить цікаво виглядає, хоча є пункти, які безпосередньо стосуються їхньої депутатської, стосуватимуться їхньої депутатської діяльності. Ну і тут частина кандидатів все безпосередньо розписала, чим вони будуть займатися, які в них будуть пріоритетні законопроекти, тобто ну, це якось схоже, щось має спільне з дійсністю. Ну, найкращі програми, коли структуровані, от ми теж перед ефіром спілкувалися, що, напевно, що потрібно в ЦВК ввести якусь норму про структурованість програм. Тому що, вибачте, я можу як кандидат написати вірш, як я люблю Україну, Василя Симоненка там переробити. А от, і це буде моя програма. Так, свого роду шаблон. Так, це буде моя програма. Тому от це абсолютно по-різному, такий передвиборчий вінігрет. Пані Ольго, стосовно самовисуванців. Ну, саме в них шаблоні спостерігалась, не спостерігалася. Ну, саме у Сванця взагалі вінегрет абсолютно і повний, тому що правда шаблонів немає, і власне через це виникає такі інколи непорозуміння. Але інколи складається враження, що наші кандидати не дуже розуміють взагалі повноваження депутатів Верховної Ради. Спочатку потрібно, напевно, провести лікбез, тому що пропонуються речі, так, часто вони пропонують якісь передвиборчі обіцянки, які не відповідають взагалі повноваженням депутата Верховної Ради, стосуються або органів місцевого самоврядування, або інколи уряду, але от як вони будуть їх втілювати, часто ми ставили це запитання з колегами, коли аналізували програми, які ж законодавчі ініціативи, це, напевно, було найпоширеніше запитання, вони будуть пропонувати для того, щоб вирішити ті речі, які вони обіцяють. І часто програми кандидатів, вони були схожі на такі оди, тому що вони прописували все, що вони зробили, а от що вони будуть робити в якості депутатів, якось забували вони про це написати або сказати. І ми, правда, ми з паном Олевом говорили, що необхідно, напевно, ввести такий шаблон. Ну, творчу частину залишити, можливо, да, там декілька речень, щоб ну, якісь нові, можливо, ініціативи, які там до того не підпадають під жоден пункт. Але інколи і досить багато програм були дуже непрофесійно скомпоновані, і була величезна кількість помилок, це правда. Навіть у власних прізвищах, іменах. Тобто, ну, програми абсолютно не вичитані. Окрім русизмів, помилок, ну, тобто, це, напевно, взагалі такий шаблонна річ в цих програмах. Ви сказали про всіх, а те, що стосується уже досвідчених депутатів, нині діючих, у них з цим краще? Бо ж вже мають досвід, чи теж якісь ну, одразу було загально. Видно, так, де можна навіть було не дивитися, чия це програма, що це або людина, яка мала досвід роботи в політиці, або ну, взагалі була народним депутатом. Там вже було більш все структуровано, були якісь конкретні речі, хоча не так і багато, як би хотілося. І, напевно, це правда найякісніші програми, тому що, напевно, люди, які з ними працюють, вже мають досвід, розуміють, що вони роблять, і більше все ж таки там було компетенції депутата Верховної Ради. От якраз про все це детальніше, про конкретику, не конкретику, ми зараз з вами далі поговоримо, тому що якраз цікаво поговорити про депутатів-мажоритарників, які представляють інтереси своїх округів нашої області Верховної Ради зараз. Це 7 депутатів-мажоритарників. Усі вони заявили про бажання продовжити цю справу, працювати у Верховній Раді. Тільки один із них, Сергій Мельник, взяв участь у публічних співбесідах на ЮА «Поділля». А про решту 6, давайте поговоримо зараз із вами от за алфавітом. Почнімо із Віктора Бондаря. І про його депутатську активність і статки зараз коротко. Віктор Бондар – безпартійний, народний депутат 7-го і 8-го скликань, кандидат у народні депутати від 191-го виборчого округу. Самовисуванець. Місцем проживання на сайті ЦВК вказано Гостомель на Київщині. У 2014-му задекларував 168 тисяч гривень зарплати, земельну ділянку, будинок у 600 квадратних метрів та квартиру в Одесі. У декларації за 18-й рік вказав фактично ту саму нерухомість, ще понад 800 тисяч гривень – це парламентська зарплата разом із коштами на депутатські повноваження. І понад мільйон доларів та 240 тисяч євро. За даними офіційного сайту Верховної Ради України, Віктор Бондар був присутнім на 88% пленарних засідань, це за даними електронної реєстрації, а за даними письмової – на 35%. Віктор Бондар подав 13 депутатських звернень та 68 законопроєктів. Пані Ольго, от якщо порівняти програми Віктора Бондаря 2014 і 2019 років, от що змінилось?
змінилась напрямок дещо, хоча, власне, і в 2014, і в 2019 році спостерігається тенденція відповідно до запитів, які існують в суспільстві. Тобто в 2014 році... Суспільстві загалом? Загалом, звичайно, загалом. Округ не дуже істотно відрізняється від запитів взагалі в суспільстві. Тобто навіть сьогодні у нас головна проблема, це і, власне, про що й говорили фактично, напевно, всі люди, з якими ви спілкували, хто ставив запитання кандидатам, власне, проблема комунальні тарифи – це номер один, дороги – номер два. І от якраз, власне, ця риторика і змінилась в програмі, наприклад, і Віктора Васильовича Бондаря. В 2014 році ми говоримо про такий постмайданний синдром, коли всі, фактично всі кандидати робили акцент на такому перебудові держави. Сьогодні актуальним є військовий акцент, акцент на Євросоюз і акцент на НАТО, і це одразу спостерігається в програмах кандидатів. Тому якихось таких докорінних змін в програмах не відбулось. Дуже багато обіцянок, таких відносно округу, в принципі, їх не дуже багато. Всі вони загалом стосуються змін в державі в переважній більшості. Ну і через те, що переважна більшість – це сільська місцевість, багато речей, які стосуються, там, наприклад, недопущення продажу землі, або от, багато речей про воїнів АТО. Тобто те, що сьогодні модне, те і спостерігається в програмі кандидатів. От навесні Віктор Бондар балотувався у президенти від партії «Відродження», тоді був її головою. Перед парламентськими виборами ця партія об'єдналась з опозиційними силами, а Бондар пішов самовисуванцем. Яким бачите пояснення такої ситуації, пане Олеже? Ну, для наших депутатів зазвичай партія – це таксі у Верховну Раду. От, тому... Але, ну, будемо відвертими. Приїхав, можна відпустити. Так, приїхав, можна відпустити, потім можна викликати інше. А от зараз ми бачимо, взяти, наприклад, опозиційний блок, ну, не є секретом, що це не найпопулярніша партія в нашому в регіоні. Так само, ну, в нашому регіоні. В нашому регіоні, тобто. І, ну, напевно, що, ну, тут важко робити висновки, тут потрібно, щоб пан Бондар сам казав, але, ну, напевно, що більше шансів пройти самовисуванцем, ніж від цієї політичної сили. Ви як вважаєте, пані? Ну, я погоджуюся абсолютно з паном Олегом. Тобто, ми говоримо, правда, про бажання стати депутатом. Логічно, всі тримають руку на пульсі. І зрозуміло, що самовисування – це убезпечує від будь-яких таких політичної заангажованості. Тому це непоганий спосіб потрапити до Верховної Ради. Засновник і співголова політичної партії «За конкретні справи» Олександр Герега стабільно ходить у парламент самовисуванцем. Це відповідь та ж, яка була щойно? Все аналогічно? Я думаю, так. Ну, так? Тобто, ми бачимо, ну, у нас майже тобто, всі, якщо не помиляюсь, самовисуванці. Тобто, щоб так, ти було політично забарвлений, тобто ти сам відповідаєш за свою гру. От так би мати. Ти обіцяєш, а ти виконуєш. Ну. Ну, от почали говорити про Олександра Герегу. Прошу, коротка інформація про нього. Олександр Герега – народний депутат 7-го і 8-го скликань, позафракційний. Член політичної партії «За конкретні справи». Балотується від 192-го виборчого округу самовисуванець. Місцем проживання вказує Городок. У декларації за 14-й зазначено сукупний дохід майже 19 мільйонів гривень. 7 земельних ділянок, 2 житлових будинки, 4 квартири, садовий будинок. У 18-му декларує близько півмільйона зарплати у Верховній Раді, 14 земельних ділянок у стінах Київщини, 2 будинки і 2 квартири у спільній власності з дружиною. У власності Олександра Гереги – мережа епіцентрів і ще 4 компанії. За даними офіційного сайту Верховної Ради, нардеп був присутнім на 86% пленарних засідань відповідно до електронної реєстрації і 83% – до письмової. Подав 226 депутатських запитів та 66 законопроєктів. Пані Ольго, стосовно Олександра Гереги, у його програмі зразка 19-го. Ну, абсолютно тотожні речі, як і у всіх інших самовисуванців, народних депутатів сьогоднішніх. Тобто, просто дещо змінився ракурс програми відповідно до запитів сучасного суспільства. Зараз актуально, знову ж таки, комунальні тарифи, і от заборона стягувати пеню за заборгованість з комунальних платежів. Заборона продажу землі. Тобто, ті речі, які сьогодні на порядку денному, вони відображені в цій програмі, а так продовження фактично тих же речей, які були обіцяні в програмі 2014 року.
багато чого з того, що да, тут задекларовано, в принципі, було зроблено, наприклад, за 2018 рік, якщо дивитись статистику опори відносно звернень, які стосуються округу, то з 32 звернень, які були надані Олександром Герегою, 17 стосували саме питань округу. Тобто він лобіює інтереси округу і, як показують опитування громадської думки, він, правда, користується там підтримкою. Тобто він робить акцент на спорті, якому він приділяє багато уваги на роботі з молоддю, також це можна побачити. Але акцент, знову ж таки, от що сьогодні є популярним, що сьогодні є на порядку денному, те ми бачимо відображено в цій програмі. Сергій Лабазюк наступний у нас за алфавітом. І після першої невдалої спроби пройти до Верховної Ради за списком від блоку Литвина у 2007-му, у 2012-му, будучи членом Народної партії, проходить у парламент уже самовисуванцем. Так само самовисуванцем проходить у Раду у 2014-му, тільки вже безпартійним. Коротко про нього. Сергій Лабазюк – народний депутат 7-8 скликань, член депутатської групи «Воля народу», безпартійний, кандидат у народні депутати від 188-го виборчого округу, самовисуванець. Місцем проживання вказує Волочиськ. Сукупний дохід за 2014 рік задекларував понад 3 мільйони гривень. Ще житловий будинок та земельну ділянку. У декларації за 18-й – 385 тисяч парламентської зарплати, 150 тисяч доларів та мільйон гривень готівкою. Є власником ТОВ група компанії «Вітагро». Електронна реєстрація показує 89% присутності на пленарних засіданнях, письмова – 71%. Подав 224 депутатських запити і 148 законопроєктів. Пане Олеже, Лабазюк був лідером політичної партії «Поруч», так, відколи її створили. А тепер як? Тому що не знайшли ми інформації, шукали станом на сьогодні. Він залишається лідером цієї партії? Ну, не можу я сказати, тому що я не володію цією інформацією. Можливо, залишається, можливо, не залишається. Можливо, ви, пані Ольго, щось про це Згідно знаєте? Офіційних даних, ні. Але, знову ж таки, в відкритих джерелах, принаймні, немає подібної інформації, це правда. А вже в кулуарах ми не знаємо. Да? От основні меседжі його програми націлені на що? В його основні меседжі, ну, відповідно теж до потреб, тобто у нас всі кандидати йдуть в тренді. Якщо раніше було в 2014 році, говорили про АТО, армію і так далі, зараз більше вже про реформи, зокрема про медичну реформу, що от Сергій Петрович каже, що необхідно переглянути медичну реформу. До речі, багато кандидатів теж кажуть про медичну реформу, щоб, її або скасувати, або переглянути. Але видно, що в 2014 році, що зараз, що він кандидат з досвідом, тобто програма більш-менш структурована, якось хоча б є напрямки, тобто можна відслідкувати і можна потім запитати кандидата, а що ти зробив, ну вже який став депутатом зі своєю програмою, що ти зробив. Ну, тут є різне, якраз, ну, частина стосується мешканців округу, от, зокрема, сприятливі умови для молодих сімей. Він вказує і вже нижче деталізує, що це буде стосуватися міста Хмельницького, зокрема мікрорайону Озерна, от, теж буде лобіювати ці інтереси. Тобто, ну, програма орієнтується під запити населення. А скажіть, от те, що народні депутати, теперішні, які знову ж таки ними хочуть бути, те, що вони так звертають увагу на ті питання, які в тренді. От наскільки реально це для виконання у Верховній Раді, чи це просто такі от загравання із виборцями, як вважаєте? Ну, якщо відверто говорити, часто це, правда, загравання, тому що деякі речі, навіть які вони декларують, не є в компетенціях депутатів Верховної Ради. Тобто, коли ми говоримо про інфраструктуру і тут же ми говоримо про децентралізацію, так, то це точно в компетенціях місцевої органів влади, тому це актуально для жителів, але не дуже є в повноваженнях депутатів Верховної Ради. Ну і це загравання, тому що, на превеликий жаль, населення наше на сьогоднішній момент хоче чути те, що воно хоче. Ну, якщо ви хочете це чути, будь ласка, отримуйте. Тому через такий не дуже високий рівень політичної свідомості громадян це працює. І поки це буде працювати, в програмах ми будемо знаходити подібні речі. Далі Роман Мацола, коротко. Yeah.
Роман Мацола, народний депутат 8-го скликання. Член депутатської фракції БПП, балотується від 190-го виборчого округу, самовисуванець, безпартійний. На ЦВК зазначено, проживає у Львові. У 14-му задекларував загальний дохід 287 тисяч гривень, квартиру площею 200 квадратних метрів, на рахунку у банку понад 3 мільйона гривень. Співзасновник компанії «Перша приватна броварня». У 18-му задекларував ту саму нерухомість, близько 900 тисяч парламентської зарплати разом із відшкодуванням витрат, пов'язаних із виконанням депутатських повноважень. Сайт Верховної Ради констатує присутність Мацоли на 94% пленарних засідань, подав 348 запитів і 224 законопроекти. Роман Мацола у 14-му йшов від БПП, тепер самовисуванцем. Про це щось хочете сказати, чи знову ж таки? Зміна трендів. Ну, модні у нас. Ну, зараз немає такої партії кандидати. БПП ну, так і немає. Угу. І змінилися акценти в державі, тому це абсолютно логічно, про це ми вже говорили. Угу. Ну, Роман Мацола, в нього найкоротша програма, тому що, що відрізняє ще програми депутатів, да, теперішніх, від програми кандидатів. Тобто, всюди програма там фактично на сторіночку, а тут люди, напевно, їм вже є що сказати, вони розуміють приблизно, да, на що робити акценти, програми такі більш-менш ґрунтовні. В нього найкоротша програма, і фактично треба сказати, що немає конкретики. Тобто, є такі загальні фрази, і як цього досягнути, фактично немає. Знову ж таки, ми говоримо про реформу, ми всі говорять про необхідність боротьби з корупцією, але яким чином її подолати, фактично немає в жодній програмі жодного кандидата. Зрозуміло оподаткування, але от що кандидат розуміє під зрозумілим оподаткуванням, знову ж таки незрозуміло. І відносно життя громади також конкретики якоїсь немає. Ну, підвищення якості людей, життя людей. Ну, яким чином це буде досягнено, також не дуже зрозуміло. Тому ця програма є, напевно, найменш конкретною серед усіх, наприклад, які були мною проаналізовані саме депутатів. І Володимир Мельниченко наступний. Коротко про нього. Володимир Мельниченко, народний депутат 7-го і 8-го скликань, безпартійний. Місцем проживання вказує Кам'янець-Подільський, балотується від 193-го виборчого округу самовисуванець. У декларації за 2014 рік сукупний дохід 173 тисячі гривень, 4 земельні ділянки, житловий будинок, 2 квартири. У 2018-му задекларував стільки ж ділянок, 2 житлових будинки, квартиру у Києві, адмінбудинок, сільськогосподарський комплекс, нежиле приміщення. Заробітну плату вказав у 400 тисяч гривень. Заощаджень – 1 мільйон 600 тисяч гривень, 40 тисяч євро та 35 тисяч доларів. За даними офіційного сайту Верховної Ради, Володимир Мельниченко був відсутнім на 3% пленарних засідань, подав 39 депутатських запитів та 118 законопроєктів. Якісь трансформації, особливості у програмі пана Мельниченка помітили, Олеже? Ну, програма 19-го року, вона так спрямована, видно, що на сам округ, і спрямована на Кам'янець-Подільський і трохи ну, на район. Тобто є пункти, які стосуються мешканців ОТГ, і є більшість пунктів стосується Кам'янця-Подільського, але досить цікаво сформульовано, щоб продовжувати втілювати життя програми. Тобто не йдеться про законопроекти, а зокрема от програма, не знаю, підвищення ефективності житлово-комунального господарства. Ну, типу, це більше до міської ради, але це формулювання, це програма, тобто може бути і програма. Ну, тут тобто це не програма там депутата, а це програма міської ради або так, ну може він і прийняти якусь там програму зініціювати в Верховній Раді ага. стосовно взагалі всіх і зокрема пролобіювати у Кам'янці-Подільському. Але тут ну, чітко не вказано, як саме це буде робитися. І ще залишається в нас Андрій Шинькович. Коротко про нього, прошу. Андрій Шинькович, народний депутат 8-го скликання, член депутатської фракції БПП, безпартійний. На ЦВК місцем проживання вказано Київ, балотується від 189-го виборчого округу самовисуванець. Загальний дохід у 2014-му задекларував у 138 тисяч гривень і 164 тисячі гривень на банківському рахунку. У 2018-му у декларації зазначено понад 800 тисяч гривень депутатської зарплати і відшкодувань за відповідну діяльність.
готівкою вказано 126 тисяч доларів, 65 тисяч гривень та близько 3 тисяч євро. Задекларовано земельну ділянку площею 5 тисяч метрів квадратних у Київській області, апартаменти у Болгарії. За даними сайту Верховної Ради, пропустив 3% пленарних засідань, за електронною реєстрацією, за письмовою – 7%. Подав 408 депутатських запитів, вніс 240 законопроєктів. Ну, тут з всіх інформаційних довідок помітно, що представники нашої області так відповідально відвідують засідання пленарні Верховної Ради. А які особливості в новій передвиборній програмі помітили, Олеже? Ну, нова програма більш структурована, тому що попередня теж є такі більш чіткі пункти, але їх трохи менше. Хоча дивно, тому що Андрій Шинькович був перед цим помічником народного депутата Олександра Гереги, якщо я не помиляюсь, попереднього скликання ще, до того, як стати нардепом. Ця програма зараз, вона структурована, але має такі трохи розмиті твердження, тобто, от як можна поміряти забезпечення захисту прав та інтересів землевласників і землекористувачів? Нема. Якби це був якийсь там законопроект про те-то і так далі. Наприклад, підвищення якості стандартів життя у сільській місцевості. Як його поміряти? У кожного свій стандарт. Де ці стандарти? Я собі замів, напевно, подвір'я, мені вже краще стало жити. Це все дуже відносно. Така програма. Якщо би це зробив народний депутат, ще було приємніше. В нас зараз це пісні і танці, може далі будуть замітати. Ще звернув увагу на те, що всі народні депутати, мажоритарники, йдуть по тих самих округах, що й в попередні роки. Це про що свідчить? Напевно, це свідчить про те, що, по-перше, в них є напрацьований електорат, напевно, вони самовпевнені і думають, що за них будуть голосувати і далі, так. Напевно, працювати з людьми, з якими ти знайомий, простіше, ніж, знову ж таки, завойовувати симпатію людей, яких ти ще не знаєш. Ну і завершуємо говорити про чинних депутатів і кандидатів. Залишились у нас і ті, хто... вперше, вдруге балотуються, але ще не мають досвіду народного депутата. Олеже, ви звіряли програми мажоритарників від партій на відповідність їх програмам. Ви вже дещо проаналізували це на початку. В основному у свободівців ми помічали, що у них аналогічні програми. І партія, і депутати. Так. А от стосовно інших кандидатів, які йдуть від партій, от у їхніх програмах, в кого саме розгледіли отакесь раціональне зерно, а хто, може, вказав якісь нереальні пункти для... Коротко по таких основних партіях, які там ми аналізували, які були. «Слуга народу», в них є два пункти – робота у фракції і ще не пам'ятаю другий пункт, боюсь помилитись, які вони всіх йдуть однакові, і всіх однакова різниця з програмою, що в програмі мажоритарників вказано, що вони будуть піднімати питання про спрощення процедури імпічменту, а в програмі партії про імпічмент – ні слова. Таке. І є ще в них така вільна програма, тобто, що вони безпосередньо будуть робити по округу. Це видно, що структуровано в них так зроблено. В «Батьківщини», з тих, кого я аналізував, то я так зрозумів, що їм дали вільну програму. Вона десь перегукується з програмою партії, тому що це, в основному, такий соціальний напрям. Але теж кожен кандидат писав по-своєму, деякі кандидати забували пункти вписувати в свої програми, тобто, пусте місце було. Тут вільно. Громадянська позиція, наскільки я пам'ятаю, теж досить не прив'язані вони чітко до програми, не копіювали, вставляли. У них програма в кожного кандидата різна. «Сила і честь» теж, вони перегукуються з програмою, дуже схожі на громадянську позицію, але різниця. «За життя» – опозиційна платформа, у них теж видно, що централізовано десь їм, чи дали, чи не можуть всі люди однаково думати в однаковій програмі. Тобто, видно, це централізовано організовано, що однакові пункти в них в програмах, в кожного мажоритарника, і вони дублюють фактично пункти програми партії. Пані Ольго, у самовисуванців ви помітили такі пункти абсолютно нереальні для виконання? Нереальних для виконання пунктів є дуже багато, насправді. Я в контексті партії можу ще додати, коли аналізуєш програму самовисуванців, так, людина може бути членом партії, при цьому бути самовисуванцем. Особливо це видно у представників «Свободи» і «Батьківщини». Тобто в них є спільні пункти, навіть якщо вони самовисуванці, де чітко зрозуміло, що це представники тієї чи іншої партії, особливо, правда, «Свободи».
опозиційного блоку і у Батьківщини. Тобто вони пропонують там зміну або територіального устрою, не дуже коректно вживаючи це поняття, або говорять про нову конституцію, знову ж таки, от, да, як у Батьківщини прослідковуються у свободи своєї пункти, про які пан Олег тільки що говорив. Оце от чітко прослідковується. Відносно якогось спільного, знову ж таки, те, що сьогодні модно і актуальне, це комунальні платежі, це медична реформа, це реформа освіти, про яку всі говорять абсолютно. Але коли ставиш запитання, що ви маєте на увазі під реформою освіти, часто такий не дуже, ми бачимо непорозуміння, тобто люди реально не розуміють. Просто це модно і це пропонують. І суті реформи. Да, тобто, так? Власне, те, що сьогодні модно, те, що населення хоче бачити, те нам і пропонують. І давайте підсумуємо рекомендаціями, на що виборцям звертати увагу, обираючи мажоритарника, який буде представляти інтереси громади у Верховній Раді. По кілька речень буквально. Ну, по-перше, подивитись, від якої сили він йде, подивитись його історію, чим він займався, від кого балотувався, які позиції підтримав. Хотів ще коротко додати по самовисуванцях. Це досить цікаво, тому що насправді вони потім вільються так чи інакше в якісь фракції. Зазвичай це провладні фракції, тому що там легше відстояти ті пункти, які ви обіцяли. І ну, дивитися програми партії, якщо це від партії мажоритарники, якщо це самовисуванці, дивитися знову ж таки на їхню історію життя і дивитися ну, на те, що вони обіцяють, чи є там якась конкретика. От за це, що потім можна їх запитати. Не підвищення, покращення, ну це таке. А от наскільки? От, і наскільки це реалістично? Пані Оля, ну, я б порадила, напевно, розібратися з функціями депутатів Верховної Ради до початку, так? Розуміючи вже ці функції, знаючи проблеми, які існують у вашого округу, да, які необхідно вирішити, вже шукати відповідність програмах кандидатів з тими проблемами реальними, які існують, і тими реальними можливостями для вирішення цих проблем. Я вам дякую за участь у сьогоднішній програмі і взагалі дякую дуже за пророблену роботу. Шановні глядачі і слухачі, з 2 липня і до сьогодні ми на UA Поділля проводили публічні співбесіди із кандидатами у народні депутати по всіх 7 округах у Хмельницькій області. 38 кандидатів із 90 зареєстрованих, ну, нагадую, 7 зняли свої кандидатури, пройшли публічні співбесіди. Із 7 чинних народних депутатів тільки один їх пройшов. Ну, і цей проєкт завершено. 21 липня вибір робити вам. Нехай він буде виваженим.